Роковини трагедії. Україна вшановує жертв катастрофи літака МАУ, збитого над Тегераном рік тому. Коли винуватців злочину покарають? Примарний локдаун. Сьогодні перший день жорсткого карантину. Чому обмеження на папері є, а на вулицях майже непомітні? Навіть Швеція здалася. Остання країна ЄС, яка не визнавала обмежень, узаконила штрафи за порушення карантину. Що змусило? Нев'їзні. Китай не пускає в країну експертів ВООЗ, які розслідують причини виникнення ковіду. Чому Ухань для них заборонене місто? Хто винен і що робити? Америка намагається збагнути, що спричинило штурм Капітолія. Які версії? І чи не втратить Трамп своєї посади дочасно? «20-та в Україні». Ви дивитеся подробиці. Я Олександр Просяник. Добрий вечір. 176 загиблих. 6 країн у жалобі і довгі місяці пошуків правди. Рівно рік тому в небі над Тегераном іранські військові збили український пасажирський літак. Нині вже схоже на те, що розслідування нарешті добігає кінця. Україна після кількох наполегливих вимог таки отримала технічний звіт від Ірану. А ще наші слідчі почали вивчати планшет пілотів, знайдений на місці Трощі. Президент Зеленський обіцяє невідворотне покарання винуватцям, а сім'ям жертв – компенсації. Та чи все насправді так однозначно? Лариса Зубенко з'ясувала, на якій стадії розслідування зараз і з якими труднощами стикаються ті, хто хоче встановити істину у тій трагедії. Лампадки та букети з чорними стрічками біля монумента жертвам авіатрощі в Ірані, родичі, колеги та друзі загиблих. Від дня трагедії минув рік, а вони досі так і не отримали відповіді на запитання, хто винен. Я повинен був летіти того дня, але в мене були обов'язки як голови профспілки пілотів, і тому я цим рейсом не полетів, а полетів мій товариш. Це дуже досвідчені пілоти були. Загинули наші люди, наші співробітники, да, наші друзі загинули. Я так думаю, що їх вбили. Все йшло рівно, як десятиліття підряд. І потім внезапно такий обрив. Тому, звісно ж, там какої-либо мислі, що таке зможе произойти, там взагалі не було. Исключительно надіжна техніка, исключительно підготовлені пілоти. Катерина тоді втратила чоловіка, командира екіпажа. Каже, відмовляла його від того рокового польоту. Та марно. Володимир 10 років працював у компанії, був досвідченим пілотом. Тож, коли почула одну з перших версій, технічна несправність не повірила. Просто не могло бути, тому що всі літаки проходять технічний контроль. І командир корабля, саме мій чоловік, перед цим рейсом особисто обслідував на наявність яких-небудь пошкоджень. На борту було 167 пасажирів і 9 членів екіпажу. Це останнє фото українських стюартів і пілотів. Вони зробили його біля готелю перед самим вильотом. Ці кадри фільмували очевидці. Можливо, завдяки їм приховати подробиці трагедії і не вдалося. Експерти розібрали відео буквально по секундах. Політ українського Боїнга тривав кілька хвилин. Далі зв'язок із ним обірвався. І хоча спочатку іранська сторона запевняла, літак упав через несправність, потім таки визнала, борт сплутали з американською ракетою і збили. Майже рік слідства та експертиз. Наприкінці 2020-го Київ нарешті отримав від Ірану звіт щодо збитого літака. Примірники документа англійською розіслали по всіх країнах, громадяни яких загинули в авіатрощі. У чиновників є тепер 2 місяці, щоб з ним ознайомитися та внести свої правки. Я не можу зараз все розголошувати, а ми чітко усвідомлюємо, що відбулося, хто за цим стоїть і нащо вони це робили. Сьогодні тривають перемовини, сьогодні йде розслідування нашої Генеральної прокуратури. І я можу вам запевнити, що ми обов'язково скажемо останню точку в цьому питанні поставимо. Готовий Іран виплатити і компенсації родичам загиблих. Попередньо йдеться про 150 тисяч доларів. Але Канада вже заявила, не згодна з такою сумою.
Передбачені переговори, які ще й не почалися, тому поки що зарано конкретним цифрам з'являтися у громадській площині, оскільки жодної з залучених сторін ще не мала можливості внести свої пропозиції. Те, що говорити про цифри зарано, переконані родичі загиблих. Немає об'єктивного розслідування. І тому питання компенсації будуть вирішуватись лише по закінченню розслідування всіх етапів. А воно навіть не розпочалося ще. Трагедію в Ірані кваліфікують як ненавмисне вбивство. Покарання за це до 3 років ув'язнення з виплатою компенсацій. Ще торік улітку тамтешні правоохоронці затримали 6 військовиків. 3 із них відпустили під заставу. Проте їхні імена та ранги для українського слідства залишаються невідомими. Лариса Зубенко, Сергій Єрьоменко, подробиці, телеканал «Інтер». В Україні розпочався січневий локдаун. Це понад 2 тижні додаткових обмежень. Табу на масові зібрання, роботу кафе, ресторанів, а ще на продаж шкарпеток і будматеріалів. Як у перший день заборон українці дотримувалися цих правил? Даніїл Снісар проінспектував столицю, а Христина Гашенко – Львів. Результат дивіться. Зачинені кафе, ТРЦ, контроль за кількістю пасажирів у транспорті і жодних масових гулянь. Таким би мав бути зразковий локдаун, проте не в столиці. Жорстких правил тут дотримуються хіба що заклади громадського харчування та магазини окремих товарів, продаж яких на цей час обмежили. Мене напрягає, що діти не ходять до школи. Спортивні центри теж мають працювати з дотриманням всіх умов. Головна ялинка країни як лакмусовий папірець для запровадженого карантину. Тут сотні людей, у масках не всі. Про соціальну дистанцію взагалі не йдеться. Треба було, коли от туди було 3 місяці, щоб потерпіти місяця 2, може бути, воно б полегше стало. А так, метро працює, транспорт працює, смисл тоді всього. А от святковий ярмарок на Софійській таки закрили. Не працюють тут дитячі каруселі, деякі святкові фотозони вже почали розбирати. Гринтвейчик випіть, ну, нету гринтвейчика. Закриті, от, наприклад, магазинчики. Я вважаю, що це правильно. З цим шуткувати не можна. Це пандемія. Це дуже серйозний вірус. І тому ми всі хочемо вижити. Про те, що в країні почався локдаун, і зовсім забули в різдвяному містечку біля офісу президента. Буквально під наглядом правоохоронців тут продовжує працювати дитяча карусель. Взагалі не відчувається локдаун. Потрібен він взагалі. Але людей не заставиш, мені здається. Все рівно вийдуть. Будуть гуляти, свята. Не закрили на Банковій і Ковзанку, хоча столична влада неодноразово наголошувала, що робота всіх атракціонів, розважальних зон та масових зібрань у Києві на час локдауну під забороною. Ми абсолютно не чуємо локдауну. Да. Абсолютно. Головне, дійсно, щоб було здоров'я нашої нації. Продовжу в наших дітях, онуках. У перший день локдауну ніде яблуку впасти і у центрі Львова. Сотні туристів із різних куточків України біля ялинки та на різдвяних ярмарках. Тут ми трішечки розвіюємося. Коли немає можливості поїхати за кордон, ми їдемо сюди. Ось так трошки сімейством перегрузитись, змінити обстановочку. Просто відпочити. Тут так завжди атмосферно, наче якийсь за кордон поїхав. Правда? Львів forever. Чернівці любить Львів. Попри заборону, львівські дерев'яні ядки відчинені. Під замком лише сувенірні. Це виїзна торгівля. Люди підходять, замовляють і відходять. Скупчення немає. Тобто дотримуємося правил, які є. Працюємо в масках, рукавицях, обслуговуємо людей. На ярмарку туристи дистанції не дотримуються. Не всі одягли і маски. А чому без маски? А для чого? Вона нам не потрібна. Нас не бере нічого. Натовп і в церквах. У гарнізонному храмі на святковій літургії вали людно. На вході у вірян перевіряють температуру. Ми не робимо обмеження, тому що ми якби не мали вказівки від настоятеля, що робити обмеження. Без обмежень працюють екскурсійні трамваї. Більшість туристів усередині без масок і не дотримуються дистанції. Чому порушують, працівники говорити відмовляються. Я не даю інтерв'ю. Натомість львівські ресторани та кав'ярні працюють на винос та на онлайн-доставку. Ви капучино та латте візьміть, будь ласка. Здравствуйте. Дякую. Карантину немає, карантин тільки на роботі. А поза роботою на вулицях дуже багато людей, всі гуляють, свята. Та зачинені заклади харчування туристів не лякають. Ми знали, що ми попадемо в локдаун, але ми на це не зважали уваги. Всі карантинні заходи ми виконуємо, тому приємна погода, приємне відчуття, приємна компанія, гарні люди, це дуже гарно. Тому нічого не помішає нам, не буде заважати відпочивати, розважатися.
Український локдаун значно відрізняється від європейського, каже Галина Магуршак. Вона нещодавно повернулася з Італії. Там місцева влада запровадила обмеження саме на різдвяно-новорічні свята. В Італії, якщо локдаун, значить закрито, не можна ні ходити, ні туди, ні магазини, нічого. Все було закрито. Міліція їздить, зупиняє. Якщо не можна між комунами, це значить між пересуватися між маленькими містечками не можна, значить це не можна. За перший день локдауну тільки у Львові правоохоронці склали на підприємців кілька десятків протоколів. За порушення правил карантину тепер бізнесменам доведеться сплатити від 17 тисяч гривень штрафу. Даніїл Снісар, Христина Гашенко, Юрій Голубінка, Василій Дендін. Подробиці телеканал Інтер. Український локдаун так сильно відрізняється від європейського, бо це взагалі не локдаун. Так нам пояснив профільний міністр Максим Степанов. Каже, оскільки нинішні заборони діють вибірково, то їх коректніше називати суворим карантином. А ще розповів, навіщо їх взагалі запровадили. Перше, ми хочемо не допустити зростання кількості хворих від на ковід, яке в нас прогнозовано, може почати відбуватися після новорічних свят. Для нас дуже важливо, щоб ми не допустили також ризикового зростання по грипу, тому що це буде додатково серйозне навантаження на медичну систему. Очікуємо наприкінці, після виходу з цього карантину, отримати ще зниження тої кількості хворих, які ми маємо на сьогоднішній день, щоб потім ми вже не вдавалися до жорсткого карантину, до закінчення, скажімо так, і під сезон до квітня-травня місяця. І на сьогодні маємо вже однакову кількість інфікованих і тих, хто одужав. Одних і других більше, як 5 тисяч за добу. При цьому летальних випадків 83. Попереду сумної добової статистики незмінно Київ, далі Миколаївська, Донецька та Дніпропетровська області. Загалом від початку пандемії на ковід захворіло понад 1 мільйон людей. Геть нерадісна післясвяткова статистика ковіду у Швеції. Аж така, що парламент вирішив переглянути всю концепцію боротьби з вірусом в Україні. Раніше шведська влада взагалі ігнорувала європейський досвід карантину. Коли ж кількість смертей стала просто загрозливою, вирішили діяти рекомендаціями. Радили громадянам носити маски та тримати дистанцію. І от тепер стало остаточно зрозуміло, що самими порадами не обійтися. Тож депутати ухвалили закон, за яким карантин стає обов'язковим, а його порушників каратимуть. За що саме можна отримати штраф, дізнавалася Олена Абрамович. Уперше за 15 років шведським парламентарям довелося вийти з різдвяної відпустки дочасно. Усе заради закону, що дозволить уряду нарешті закривати ресторани, бари, магазини і торгові центри, а ще штрафувати порушників карантину. Дуже втішена, що незабаром у нас діятиме цей закон. Хай він і не вирішить усіх проблем, бо вимагає від нас розробки нормативних актів, специфічних для різних бізнесів. Треба зробити ще багато різнопланової і непростої роботи. І це моя відповідь на запитання, чому цей документ розробляли так довго. Закон набуде чинності 10 січня і діятиме до вересня. Проте повністю руки уряду він не розв'яже. Розганяти домашні вечірки чи встановлювати комендантську годину, як у багатьох інших країнах, шведська влада не зможе. Проєкт редагували, бо опозиція наполягала на внесенні пункту про компенсацію підприємствам, які потерпатимуть від обмежень. Ми могли вигідніше використати наш час, зробити ґрунтовнішу пропозицію, і тоді нам не довелося б зараз вислуховувати критику та різні побоювання. Те, що годі покладатися на відповідальність громадян, влада країни зрозуміла після гучного святкування Нового року. Сотні шведів запускали салюти, не дотримуючись соціальної дистанції. Відзначились і деякі високопосадовці. Так, прем'єр-міністр Стефан Левен відвідував магазини годинників у центрі Стокгольма. Міністра юстиції Моргана Йогансона бачили на закупах під час розпродажів перед Новим роком. А керівник шведського агентства з надзвичайних ситуацій Ден Еліасон взагалі полетів на Канари. Хоч уряд закликав краян утриматися від необов'язкових закордонних поїздок. Я вважав цю поїздку необхідною. У мене є дочка, яка там живе і працює. Тож святкував Різдво з нею і своєю сім'єю. Зрештою, після критики в ЗМІ посадовцю таки довелося піти у відставку. Тим часом в Україні з 7 січня набула чинності рекомендація носити маски в громадському транспорті в години пік. У мене є з собою маска, але це не дуже контролюють. Більше покладаються на відповідальність кожного. І це одна із головних особливостей Швеції. Щось у цьому є і хороше, і погане.
Та після майже року пандемії шведський уряд відмовився від стратегії, коли все на відповідальності громадян. І лише тепер, коли в країні та світі розпочалася вакцинація, адаптує європейську модель боротьби з ковідом. Олена Абрамович, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». А от звідки взагалі взявся ковід, досі залишається загадкою. У ВООЗ це намагаються збагнути, але не можуть навіть потрапити до країни, з якої все почалося. Китай досі не впускає науковців, які вивчають походження вірусу. Експертів розвернули просто на кордоні. Чому, розповість Світлана Чернецька. Із цього екзотичного ринку в Ухані мала розпочатися місія спеціалістів Всесвітньої організації охорони здоров'я. За найпопулярнішою теорією, коронавірус поширився саме звідси, начебто передався людині з м'ясом кажана чи панголіна. Але за рік від початку пандемії дослідники так і не змогли потрапити до місця зародження вірусу. З'ясувалося, що китайські чиновники не встигли зробити усі необхідні дозволи для нашої команди. Ця новина дуже розчарувала нас. Тим паче, що двоє співробітників уже розпочали свої подорожі. Я перебуваю у контакті з китайськими високопосадовцями і дав їм зрозуміти, що ця місія пріоритетна для ВООЗ та міжнародної спільноти. У результаті двох експертів ВООЗ розвернули на кордоні через проблеми з візами. Один із них повернувся додому у сусідню країну, а інший вимушений чекати дозволу на продовження подорожі у транзитній державі. Перемовини щодо допуску спеціалістів ВООЗ до Китаю тривали кілька місяців. І в грудні начебто вдалося домовитися. Але тепер Пекін каже, що дату прибуття місії та кілька інших питань досі не узгодили. Я цілком розумію позицію ВООЗ та почуття директора пана Тедроса. Але щоб гарантувати, що робота в Китаї пройде гладко, обидві сторони ще домовляються про певні деталі. Ми сподіваємося, що ВООЗ зрозуміє нашу позицію. Очевидно, що в ході цього процесу виникли певні непорозуміння. У ВООЗ сподівалися усунути ці непорозуміння за кілька годин. Але минуло вже два дні, а перемовини досі буксують. Науковці все ж сподіваються потрапити до Ухані, адже робота безпосередньо на місці зможе дати відповіді на головні запитання. Яке походження коронавірусу і яким чином хвороба передалася від тварини до людини? Розуміння, як і коли поширилася ця хвороба, допоможе нам краще налаштувати наші системи спостереження, щоб у разі, якщо ця чи схожі інфекції з'являться у майбутньому, ми краще розуміли, яким чином зупинити їх на ранньому етапі. Для цього збираються вивчати, якими продуктами торгували на ринку у листопаді-грудні 2019-го та звідки привозили дике м'ясо. Також досліджуватимуть заморожені стічні води. А паралельно спеціалісти вивчатимуть медичні записи. Чергова затримка міжнародної групи експертів знову розпалює спекуляції, що Пекін щось приховує. Хоча перша місія ВООЗ має бути виключно науковою. Тобто наразі ніхто не розбиратиметься, чи міг Китай зупинити епідемію в своїх кордонах, та чи був від початку абсолютно чесним із рештою світу. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер». На Миколаївщині горіла нафтобаза. Вогонь вирував на 500 квадратних метрів території. Попередньо зайнялася цистерна із бітумом. Очевидці кажуть, перед тим, як загорілося, чули вибух. До гасіння залучили півсотні рятувальників. Щоб не дати розгулятися стихії, довелося охолоджувати сусідні ємності. Поліція, як одну з версій, розглядає підпал. Було організовано подачу пінної атаки та організовано подачу 4 стволів СПРК для захисту ємності, а також сусідніх ємностей. Для гасіння пожежі залучалось 60 чоловік особового складу та 13 одиниць техніки, в тому числі пожежний потяг. В Україну повернулися моряки, яких майже 5 років утримували в лівійській в'язниці. Літак зі звільненими українцями приземлився у Борисполі. Євген Морер, Володимир Тостоган, Олег Войнаровський та Павло Чайка – члени екіпажу танкера «Капітан Хаям». Судно у водах Лівії затримали 2016-го, а моряків засудили за контрабанду нафтопродуктів. Операція зі звільнення, кажуть, у МЗС була тривалою і кілька разів зривалася. Емоції зашкалювали, тому що мама, Артем, син мой приехал встречать. Дочка ждет дома. Ну, эмоции зашкаливают. И спасибо огромное, что вот эти 5 лет, конечно, тяжело было, но выдержали. Спасибо. Живы и слава Богу. Держава надалі буде робити все можливе для того, щоб повертати наших українців додому, до батьківщини. Ми будемо боротися за кожного нашого громадянина.
Штурм Капітолія. Поголос і версії. ФБР проводить офіційне розслідування обставин вторгнення демонстрантів в американський Конгрес. Політики вимагають терміново відсторонити Трампа від посади, але його прихильники поширюють чутки, що і президента, і республіканців навмисне підставили. Як? І хто ж тоді штурмував парламент? Дмитро Анопченко зібрав усі думки. У кулуарах Капітолію, де нещодавно хазінували протестувальники, зараз повно військовиків і поліцейських. На кожному поверсі нацгвардійці, у кожному коридорі копи. Проходиш всередину, і таке враження, що ти не в парламенті, а в Пентагоні. Інше запитання – а де всі вони були, коли будівлю штурмували? Крайнього знайшли. Начальник поліції Капітолія піде у відставку. Зовні майже ніщо вже і не нагадує про ті події, хіба що прихильники Трампа принесли квіти, згадуючи Ешлі Бебіт, жінку застрелену під час заворушень. Помолимося за людей, які віддали життя за демократію і за свободу. Вона саме за це загинула. Загибла Ешлі для республіканців могла б стати фігурою такого ж масштабу, як нещодавно Джордж Флойд для демократів. Але останні події так шокували Америку, що закликати до цього ніхто вже не наважується. Конгресмени, причому не тільки демократи, а й навіть республіканці, звинувачують особисто Трампа і вимагають не чекати інавгурації 20 січня, а вже усунути його з посади. Наш президент уже знявся з якоря, не тільки відійшов від присяги, а й відірвався від реальності. Тож закликаю убезпечити американців, щоб ці кілька тижнів, які лишилися, у нас не було божевільного капітана корабля. Хоча є і ті, хто намагаються зберегти вже не так Трампа, як партію. Президент зневірений, вважає, що став жертвою шахрайства, і ніхто не переконуватиме його, що це не так. Але застосовувати 25-ту поправку недоцільно. Люди, які були на акції протесту, зараз виправдовуються, мовляв, все було не так. Трамп зовсім не хотів, щоб хтось вдерся до будівлі. Навіть казав, не треба насильства, люди. А ті, хто вибивали двері, вони не були з нами на демонстрації. Вони взагалі не з наших. Це могли зробити кілька інших людей. Ми не були частиною штурму. Ну, звісно, можна сказати. Побачили, що вчинили, і тепер намагаються зняти із себе відповідальність. Багато американців так і вважають, хоча є також і інші версії. Але вголос їх промовляють, хіба що ті, хто не боїться, що медіа назвуть їх прихильниками теорії змови. Радіоведучий Алекс Джонс із таких. У його шоу завжди лунають припущення, які не відповідають офіційним. Хоча, задля справедливості, варто сказати, що часто не відповідають і здоровому глузду. Хай там як, Джонс говорить те, що вірить багато хто із фан-клубу Трампа. Ми зараз розслідуємо інформацію про те, що бойовики Антіфа нахвалялися поміж себе, буцімто це вони прийшли сюди, перевдягалися в наших прихильників, скандували, доки Трамп не скінчив промови, а потім атакували поліцію, змусили копів у відповідь битися з демонстрантами, щоб спричинити всі ці події. Жодних документальних доказів цьому немає. І ФБР зараз вивчає всі кадри з місця штурму. Зокрема, і ті, які зробив всередині фотограф Саул Льоб. Саул каже, під час штурму весь час був у Капітолії серед нападників і не побачив якусь окрему групу бойовиків, яка видавала б себе за протестувальників. Люди, які проникли в приміщення, пресу взагалі ігнорували. Хоча були і ті, з ким я перекинувся двома словами, і вони були не проти фотографуватися. Але нікого не турбувало, що всі побачать їхнє обличчя. Хай там як, а звинувачення серйозні. І ФБР зараз навіть попросило будь-кого, хто був біля Конгресу, анонімно повідомляти імена, прізвища і прикмети тих, хто вдерся всередину. Вивчатиме прокуратура і роль Трампа у підбурюванні натовпу до штурму. Хоча сам він насилля засудив. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». І вже з понеділка українські депутати повертаються до робочих буднів. Працюватимуть, щоправда, на час січневого карантину в комітетах і фракціях. А от під куполом зберуться тільки 26 січня. На порядок денний винесуть чимало актуальних питань, кажуть в опозиції. У нас залишаються ті ж самі виклики, які у всього світу. Це виклики, пов'язані з епідемією. Це економічна проблема, які накопичились в країні. І з цими викликами треба буде боротись. Боротись дуже ефективно, швидко, допомагаючи економіці, допомагаючи медицині, переглянувши бюджет, допомагаючи людям, які потребують допомоги держави.
а не годуючи чиновників, силовиків, на що, власне кажучи, налаштована сьогоднішня влада. Виклики є, вони є серйозні, і ми повинні дуже серйозно дати відповідь. Немає грошей, немає обіду. У Миколаєві з нового року скасували безкоштовне харчування для першокласників. А дошкільнятам доведеться ще й доплачувати, бо вартість зросте. Чому? З'ясовувала Марина Михайловська. Кожне утро ми даємо чайок, ну, або щось тепленьке попити в школу. І ланчбокс. В ланчбоксі кожен день щось має бути нове. Першокласниця Діана показує свій тормозок. Каже, їжа у школі їй не смакує. Тож мама встає раніше, аби приготувати дитині обід. Сосиска з пюре, рис пюре, точніше рис пюре, сосиска, а буває рис без сосиски. Я не люблю таку їду їсти. Досі обіди в початковій школі були дармовими. Але з 1 січня, якщо дитина не має пільг, за харчування у шкільній їдальні мають платити батьки. Є діти, які щось не їдять, щось їдять. Якщо б там, допустим, була там сосиска віддільна, вот віддільна каша, то якби кожен з них з'їв би те, що вони можуть. А так як у нас прийнято пюре навалити юшку, на юшку ще сосиску, якби хто не їсть, тот не буде, ну, хто щось не їсть, скажімо так, тот не буде їсти нічого. На додачу ще й здорожчав асортимент. У дитсадках Миколаєва батьки за меню платитимуть із січня на 70% більше. Відповідне рішення під ялинку ухвалив місцевий виконком. Аргументували тим, що хочуть підвищити якість продуктів. Натомість у опозиції переконані, змінювати треба не ціни, а систему харчування загалом. Ми требуємо, щоб прийняли програму, пересмотрели підход к питанню дітей. Ми хочемо, щоб в кожній школі формувалось питання самостійно. Директор з родительським комітетом самі відслежували цей процес. І якщо КОП не справляється, то значить йому не місце. І сотні мільйонів гривень не можна на це вибрасувати. І ми требуємо, щоб і це наступної тижні ми зареєструємо це як рішення міського совету, будемо двигати це через сесії міського совету. Ми требуємо, щоб оті от доплати і премії, які сьогодні начисляють всі чиновники, щоб ці суми потратили на питання дітям. Поліцила ініціює перевірку дитячого харчування в садках і школах, а також діяльність підприємства, яке опікується його організацією. Крім того, у фракції закликають місто все ж таки знайти гроші на відновлення безплатних обідів для дітей. Артем Антоненко, Ігор Овсієнко, подробиці телеканал Інтер, Миколаїв. Сам збирає барабани, сам на них грає. Цілу колекцію барабанів створив житель Херсона і запевняє, таке може кожен. Наша Марина Михайловська побувала в гостях у майстра і дізналася, як зробити власний музичний інструмент. У майстерні родини Селезньових такі музичні посадинки часті. Чоловік грає на барабанах, дружина на флейті, до них приєднуються друзі. Із чого все починалося, Сергій уже й не пригадує. Каже, з дитинства полюбляв вистукувати ритм на будь-чому. Навколо нього звучало все. Це мене дуже надихало. Він міг взяти якусь буквально, там принести якусь трубу на сантехніку, підключити. І спочатку він на ній щось заграє. А тоді вже робить з нею щось. Чоловік виготовляв взуття, опанував гончарство. Та головною справою життя стали барабани. Майже 20 років тому Сергій познайомився з майстром етнічних музичних інструментів. Тоді і почав створювати свою колекцію барабанів. Корпус робиться із колбаси. Тому що він крупний, його не викрутиш одним куском. Дарбука – барабан у формі кубка. Його основу Сергій робить із глини. Далі її випалює і натягує підготовлену шкіру. Та насправді зробити інструмент можна з будь-чого. Ось це була ударна установка, з якої я зняв побільший барабан. Треба було його якось заглушити і зробити трубу. Що в мене було? Я знайшов каналізаційну трубу якраз того розміру, що треба. Сюди зробив фанеру. І врізав цю трубу. А це УДУ – пневматичні барабани. Сергій зробив їх, коли служив на Східному фронті. Тут один звук, тут другий звук. Для мене особливий інтерес представляє створювати музикальні інструменти, тому що, коли
Человек сам их создает, у него есть у инструмента свой характер, своя душа, может быть, какие-то вложенные позитивные эмоции, и уже устанавливается какая-то особая связь с этим инструментом. Сергій переконаний, барабани – це істоти, які оживають, коли людина контактує з ними. Тож ніколи не каже, що по них стукають. На барабані грають. Марина Михайловська, Олексій Уменський. Подробиці телеканал «Інтер», Херсон. За розвитком подій стежте на нашому сайті «Подробності.UA». А в прямому ефірі побачимося вже завтра. Гарного вам вечора і до зустрічі о 20:00.